у правове поле, сісти за стіл переговорів за участю всіх соціальних партнерів і виробити такі рішення, які би влаштовували усіх, і роботодавців, і працівників трудових колективів, і Україну в цілому. Ще раз запрошую вас до обговорення і прийняття відповідного рішення. Дякую. Дякуємо, Ігорю Євгеновичу. До слова запрошується Дем'янчук Андрій Яремович, голова Івано-Франківської міської організації профспілки працівників освіти. За